Скарг на якість звуку під час аудіювання на ЗНО з англійської на Сумщині не зафіксували. Сьогодні абітурієнти склали ЗНО з англійської цього року. Це п'яте тестування. В обласному центрі складали іспит у 9 пунктів тестування. Загалом по області таких 12. В одному з них побувала Тетяна Юхта. Це пункт тестування – перша школа. О 9:30 тут збираються ті, хто обрав складати ЗНО з англійської мови. Серед них Павло планує займатися міжнародними відносинами. Англійську треба здавати для успішного майбуття в Європі. Собственно, і з-за цього. Тому що є курс на Європу, і я туди планую піти. А якщо ні, то навіть в Україні без англійського не обійтися. Готуватися не складно. В принципі, це навіть легше за українську мову буде. Зараз інтернет доступний, всі можуть, хто захоче, знайти і без репетиторів, без нікого. Я без репетиторів готувався, тому що є відео в інтернеті, є усе. Сложні завдання, розумієте, чого ви? Склав точно буде, а там подивимося. Тільки репетитор. Всі гади, тільки репетитор. На школу надіжди нету. Скажіть, якось вплинув карантин і ці всі заходи на підготовку і на навчання? Так. Ми не змогли доїхати до репетитора, було складно. Вчителі толком нічого не об'ясняли. Зараз всі спілкуються англійською мовою, тобто ми йдемо в Європу. Да? В Європу. Вперед, тому англійська, це, я вважаю, мова майбутнього, дійсно. І вона дуже важливою є для нас, для майбутніх випускників. Ми використовували такі ресурси, як… Інтернет, да, інтернет, чергу. Репетитори онлайн, да? Ну, да. Різні марафони, курси. Так що було не важко. О 9:50 учасники заходять до приміщення. Попередньо їм виміряли температуру та перевірили документи. Для складання ЗНО на цьому пункті тестування зареєструвалося 199 людей. За словами відповідального за цей пункт ЗНО, не прийшло 10 людей. Загалом іспит триває 150 хвилин. Результати абітурієнти зможуть отримати на своїх сторінках до 25 липня. Усього мали виконати 59 завдань. Складноваті. А що саме складного було? Аудіо. Там було складно. Ну, не знаю, так підготувався, може. За звуком все добре було. Я б не сказав, що вони були складні. Просто не хвилюватися. В деяких моментах я чуть не розумів. А так все чітко було. Вроді щось знаю, але не сказав би, що геній. По сравнению с остальными было сложно. У порівнянні з іншими предметами було складно. Складним було завдання, де треба було слухати. Все інше було легко, більш-менш. Мова була незрозумілою саме мені. Непонятно именно мені отдельно. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Явка сьогоднішнього ЗНО в області майже 88%. Порушень під час проведення не зафіксували, одного учасника не допустили, сказала кураторка Сумської області Харківського центру оцінювання якості освіти Валерія Ханікова. Одну особу було не допущено внаслідок того, що в неї не було оригіналів документів, за якими можна було допускати до пункту тестування. Спочатку іноземна мова починалася з аудіювання. Вся техніка у нас спрацювала, апеляцій на процедуру не було, апеляцій на проведення аудіювання також не було. І сьогодні нікого не видалили, тобто всі працювали в штатному режимі.